Вітаю вас, мої солоденькі, ми з вами повертаємося до проходження гри під назвою The Sinking City. І минулого разу ми попалися в пастку цієї паскуди на ім'я Анна Кавендіш, яка замовила нас. І дивіться, що тут є. Записка для Моріса. Я не знаю, де вона взяла нашу світлину, але нам, коротше, підсунули свиню. І намагалися нас вбити, і тепер треба доповісти пану Трогмортону, що ми дізналися, і що це за організація, що це за секта така тупа. Ой, що це вони тут вже? Вони... Ви взагалі адекватні люди? Ви норм? Я спочатку подумала, що стоїть цей... труна з трупом. Вони, типу, витягли тіло з труни і поклали просто так. А потім думаю, ну ніфіга собі, вони їдять тортик прям поруч з трупом, а потім дивлюся, що вони їдять труп. І в мене на долю секунди просто відібрало мову. Нафіга вам торт у формі цього покійника? Я якось і в житті не люблю реалістичні тортики. Але це вже якийсь рівень надзвичайний. Ви йобнуті, шановні. Фу. Так, я знаю, хто викрав професорку Доу. I know who's behind Professor Doe's kidnapping. It's an organization called the Esoteric Order of Dagon. Most of them stick to the fish market, but they seem to have agents everywhere. Even the university. I knew there was something fishy about the EOD, the den of those filthy Innsmouthers. I'll tear it to the ground. Ну, реально, не всі інсмутці поганці. Типу, якщо там людина сношалася з монстрюком і народився інсмутець, це ж не провина інсмутця. Він же не винуватий, що його батьки йобнуті, якби. Actually, most of the EOD members I met were locals. And for what it's worth, the only Innsmouther I spoke to was a nice guy. You ought to examine your prejudices. Are you calling me a bigot, Reed? Ну ні, він не можна сказати, що він просто... Хоча він же їх до цього ненавидів. Час змінюватися, чувак. Треба об'єднуватися адекватним людям між собою, щоб боротися зі злом. Robert, listen. Something needs to change. You holding a grudge against Innsmouthers ain't making anything better for anyone. Those who fan the flames of hatred always end up burnt in the end. They killed my son, for Kay's sake! I know. But what did you do to prevent it? You made yourself their enemy instead of helping them. What did you expect would happen? You chose to brand them newcomers and leave them to suffer just like you did with me. The only difference is that I'm useful to you. No wonder desperate Innsmouthers would seek refuge from a radical organization like the EOD. They had nowhere else to turn. I shall think about what you've said. Цей чоловік просто база. Просто він настільки людяний, він настільки от просто в яблучко. Просто. Я обожнюю цього чувака. Єдиний еріт в моєму серденьку тепер. Так, що до мого завдання? Back to business. I'll continue my search for Professor Doe. I have a promising lead. You have anything else to tell me? Your task remains the same. Find Harriet and bring her back. You say we are dealing with an entire organization? Well, I have something for you that might help our cause should things take a turn. Now leave. I've heard enough from you. Дроба. А що таке? А що я не можу більше нести? А, це типу в мене вже по патронам засі, так? А що по вмінням? 3 очочки вміння. Звіролов. В мене з пастками справа погана, тому якби... Джилоріс, загострені зуб'я пасток.
Глибше проникають в плоть ворогів. Бляха, може, напевно, пастками і цими бомбами треба їх закидувати? Ну, що, типу, воно більше буде бити, ніж патрони. Може, гра нас підштовхує до того, щоб ми отак от шукали способи, а не просто, як я оце шпуняла. О, оце нам треба. Кількість матеріалів збільшуємо. Ага. Заощаджує матеріал. Ну, оце корисно, це дуже корисно. Особливо в таких умовах. Я не збираюся стрибати поки що. Ваша живучість збільшується. Ну, це нормально поки що. Шкода, якої ви завдаєте в рукопашній. Та я б взагалі не рукопашилась, знаєте. Не хочеться мені. Гвинтівки. А до дробашу є? О! Оце візьму, це мені треба. І візьмемо, напевно... А що це таке? Ви тримаєте в обійму, що дає змогу на тут перейти? Ні, не хочу. Хай буде ці пастки. Хай буде, будемо вчитися тоді. Так, що по справах? Батьки і діти. Вимога Фреда. Фред сказав, що знає, де ЕОД отримує професорку Гарріет Доу. Очільницю знає... А, Фред, це той хлопчина, який нас зустрів після того, як нас намагалися вбити. Так, терепери. Він не скаже мені, де вона, допоки не організуємо безпечну втечу з міста. Фред запропонував звернутися до місцевої ватаги контрабандистів. Він вважає, що контрабандисти таємно спілкуються з допомогою рекламних оголошень щодо гавані спасіння в місцевій газеті. Ймовірніше, що... Ага. Отаке. I'm not in the mood for chit-chat, Mr. Reed. А коли ти взагалі в муді? Ну що, будемо... Фу. Які ви гидкі, не можу з вас. Так. В газету підемо? Підемо до газети. А я не знаю, що ми там будемо шукати, але щось пошукаємо. Що воно буде? Так. Бляха, гляньте, скільки місць ще треба там навідатися. Я навіть не знаю, як краще зробити. Чи записати серію, чи просто поза записом полазити там щось пошукати, чи як, чи що. Просто може там щось смішне буде, прикольне, а ви не побачите. Це так шкода. Так, де... О, а що це? Ганчір'я. Я сподіваюсь, не... Хоча б чисте. Так, ось сюди нам. Привіт, Усі. Stay safe. I hope I can do this. Вимога Фреда. Так, Гаррі Доу. Що в нас? Район? Це в нас гавань спасіння. Так, рубрика. Реклама, напевно. Після повені? Оголошення, може. Навчилася, га? Навчилася. Настав час провести беззубого Боба в останню путь цього разу до шинку 7 дубів, що на заході гавані спасіння, на перехресті вулиць Тихобережний та Спасіння. Останній путь це, напевно, з острова. Напевно, так. Так, ну що, поїхали. Нам треба знайти. Додати мітку. Де воно тут у нас? Угу. Шинок 7 дубів. А він десь тут був. Тут десь. Чи ні? На заході. Суднобудівна, Тихобережне спасіння. Ой, це моторошна затока, це не ж Господи. Лошарик. Так, оце спасіння. Так, спасіння, ресурс на перехресті вулиці Тихобережної та Спасіння. Оце спасіння, а Тихобережне йде?
Так, а де тут обережно? Ой, ось воно. Ось воно, напевно. Ось тут, де ми були. Я ще там мітку поставила. Напевно, воно тут. Ми тут бігали вже. Так, швидке переміщення сюди. Ну, добре. Побігли потрошку. Але якщо це буде те місце, значить ті місця, які ми знаходили до цього, вони теж можуть бути якимось важливими. Ну, тобто я заходила в приміщення, там, в якусь квартиру чи дім, і він був пустий. Там були тільки ресурси і все. І, мабуть, то також сюжетна якась фігня. Так, ну, а що нам тут? Ми і отак от пропливемо, а тут поруч все нормально. Це є нормально. Так, що в нас тут? Ой, не та кнопка. Так. Зараз зорієнтуюся сюди. Все правильно. І пропусти, і воно буде прямо. Зараз перевіримо. Цей досі вбивається, досі не їде. Здається, якась частина попередня, чи 2 частини назад з цього все починалося. Бляха, де човник-то? Що це таке? Це я поставила? Ага, загадка. Що я собі думала? А чого немає човника? Я не розумію. Він же, деякі човники відкатуються назад, деякі не дуже. Як їх зрозуміти? Обіжимо ось сюди, подивимось, чи що? Чи отуди ще подивимось? Хто спер човника? Скотиняй. О, човник, все нормально. Ну що, попливли. Бляха, тут доведеться тепер зробити зайві кроки, але гаразд. І на тому дякуємо. Так, правильно я пливу? Це все так. Чувачки в кубасу. Так. Щось тут кріпота. О, гляньте, шкільний автобус. Не допливли дітки до школи. Ще не доїхали. Так, що ми маємо? А там щось є? Мені здалося. Щось вона не схожа на рибу, яку тільки що зловили. А, чи тут місяць пролежала, бачите, в неї навіть сліди цього гниття. Пане, вас найобують. О! Шикарно, просто шикарно. Ну ось, дивіться, у нас тут має бути приміщення. Десь отуточки. Так, воно або отуточки. Ну. Або... Я нічого не бачу. Ага, отам, може бути. Шинок, ага. Значить, воно не те. Значить, я все ж таки помилилась. Моя теорія невірна. Але все норм. Привіт. Ні. Bye. Я хочу покинути місто, щось зарано. Таке казати він, напевно, не скаже. Хто ти такий? It's you, the man who made the boss blow a gasket. Caleb never thought a newcomer would make him look such a fool to Mr. Throgmorton. It's not my fault you guys didn't check the warehouse. I know. No hard feelings, pal. Impressive work finding the killer. О.
Maybe you can help me with another one. The name's Хочу. Sam Shaw. Take your drink and let's talk. Didn't I hear something about a prohibition? Of course. This place merely sells juice. Old fermented grape juice. A tonic for your health. So, how about that business? Ні! We can talk. З but I don't задоволенням work for побігаю. free. I know. Still, the task is simple, so I can't offer a lot. I just need a few photos of crime scenes. What do you say? А чого сам не You're the зробиш? police officer. Why can't you take the photos yourself? The cases fell to other detectives, but they've let them slip through the cracks. I can't go behind the backs, but an outsider... Тоді розумію. Tell me where to find the bodies. Here are 3 file cards with names and addresses. Bring me photos of the victims, then I can start to get this moving again. I'll be waiting upstairs for those 3 photos. Please, try to be discreet in this matter. Отакі чувачки мені подобаються. Take care. Отакі чувачки мені подобаються, яким не все одно, які намагаються щось змінити, щось на краще. Так, тепер можемо поговорити. Раз, я просто думала, чи мало того полісмен і цей чувачок не захоче розмовляти в його присутності, а раз він нормальний, то... A little bird told me there are people in Oakmont who can help me leave town. Maybe, maybe not. What makes you think I know anything? Я прийшов на поминки без зубов був. I've heard they're having a wake for Toothless Bob here. That may be true, but I don't know you from Adam. Prove you ain't some gumshoe. На Трогмортона, ну, якби ми досі на нього працюємо, я не знаю, чи це норм казати. Нишпорка. Яке взагалі це має відношення до справи? Спитаємо, що йому треба. Actions speak louder than words. Maybe I can prove myself by helping you out with something. Solving problems is my specialty. Okay. What about a little favor? Nothing fancy, don't worry. I expected a package to be delivered ages ago, but the courier still hasn't shown. Find out what's taking him so long. Here's the address. Got it. One more thing. If you don't find him, bring the package back, will ya? It's a crate full of the water of life, if you catch my drift. Без проблем. Bye. Так, дивіться, що в нас. Оце треба все поробити буде. Я думаю, реально. Я, може бути, візьму якийсь квест і буду його робити, і повирізаю шматочки до самого цікавого. Покажу вам тільки найцікавіше. Але не знаю, коли це ми будемо робити. Робити це... Чи окрему серію виділити під екстра, ну, типу, квести, або просто робити по одному на серію. Коротше, ви скажіть, як вам цікавіше, і будемо думати. Угу. А поки що будемо робити основні квести, поки йде. Так, що в нас тут? Угу. Тири-пири. Західна частина Хмуторшної затоки. Проспект Леві Кофіна. Ой. Я досі погано орієнтуюся. Проспект Леві Кофіна. Неподалік перехрестя з проспектом Маршалу. Десь туточки. Десь туточки по центру, напевно. І як мені туди пилити? Ну тут поруч, якби. Телепортнемося. До речі, що там ще є? Тут нічого нема. Тут все таке старезне. Гляньте, скільки тут риби. Я дивуюся, в них стільки риби всюди валяється. І вони ще голодують. Хоча, може, зберігати нема, де воно гниє дуже швидко. Тоді нащо ви стільки ловите? Що це за квіточка така? Бляха, цікаво. Ну, гаразд. Почухали.
Добре, що тут будочка прям поруч. І ходімо сюди. Подивимось, що нас чекає. Я, бляха, уявити собі не можу, що буде далі. Так. А, ще цей чувачок є з квестом своїм, що треба знайти цей... Ага, туди. Що треба знайти йому той судовий журнал. Я вже й забула про нього. Щось воно не схоже на Just Caught. Я вам не вірю. З камери. Хто за мою срачку заплатить потім? Так, направо, сюди, чи можемо прямо? Ну, поруч все. Отакої. Що це було? Це людина спригнула, чи? Ви бачите? Ви ж це бачили? Мені ж не здалося. Якийсь такий район стрьомний. Прям мені не подобається. Ой, не туди побігла. Господи, та що ж таке? О. Скоро будемо на місці. Так, а що це таке? Цікавенько. О, тут якесь добро. А можна обшарити? Глянь. А нафіга воно тут? Просто для декору? А ні. Дарма бузю. Тут є секретики. Прискорення, що ви всі такі повільні. Так, майже прийшли. Іу, які ви гидотні. А що буде, якщо я... Добре, що тут не було поліцейського з пістолетом, бо мене б зараз застрелили за таке. Іди швидше, блін. Ой, гаразд. Якщо трошки, то воно не завадить. Ля. О, паличка впала. А він її підійме, цікаво? Чи вона зникла? Я те зараз зарублю, іди давай. А це взагалі, якщо зарублю людину, ну якогось прохожого, мені взагалі... Міракл. Мерлін. Просто. Ну, типу, якось це вплине на мою репутацію, там, на ставлення персонажа, чи це все номінально так? О! А, він не вмер, він живий? Він живий, наче. Ти живий? Пане. Живий, наче рухається. Вони, бляха, із пустоти просто вилазять. Так, сюди пошаримо. Ну, бо часи такі важкі, складні. Треба все шарити, треба все дивитися. Так, щось тут є? О, зарожно. Доброго дня! Йо. Мені вже тут не подобається. Можна я піду звідси? Ой. Ну давайте, падлюки, вилізайте, що? Ну, що я сказала? Вливай гімно, іди сюди. Я знаю, що ти хочеш мене з'їсти. Так, або це звуки води, або це реально монстрюк. Бляха, да що ж таке?
Капець, я в нього всадила кілька патронів, він не подихав. Тільки попала в цей мішочок, він здох. Це що, легені? Гляньте, це ж реально обличчя чиєсь. Фу, який жах. Мене бісить, що я всрала патрони. Треба було більш виважено шпуняти. Коротше, наступного разу я не буду стріляти, я буду чекати нагоди. І так я себе втішаю. Окей. Але я тепер переконалася, що оці булькаючі звуки — це саме оцей монстрюк. Так, а ну виходьте. Left by something heavy with wheels. Я хотіла б пожартувати, що там везли твої стальні яєчки, завдяки яким ти тут з монстрюками борешся. Але... крінжа. Ой. Що це значить? Що таке? А! Секретики? The blood's almost dry. Я б випила зараз заспокійливе, але його не сильно плющить, тому... Empty. But Коли reeks буду of плющити gasoline. сильніше, тоді... I've seen ashes like this before. Well, that's one way to get rid of a corpse. Чувака спалили. Бляха. А за що? Чого? Що тут було? Жесть. Заради чого, головне? Що ви тут хімічили? Ящик віскі. А ще знаєте, що я помітила? От, наприклад, ми сюди прийшли, у нас був тільки один монстрюк. Фактично, ми, напевно, ще десь на початку гри. Ну, типу, ближче к початку, тому що, напевно, коли йдеш далі, то там монстрюки стають більш моторошними, більш такими. Коротше, їх стає більше. You're done, kid. Someone talks to the cops behind my back. Their history. Get 'em, boys. Фіга. Drock. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? No mercy, boys. He's been asking for this. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Time to figure this out. Drock. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid... You're done, kid. Someone talks to the... No mercy, boys. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Someone was looking for a crate here and was brutally killed. The crew that did it were headed up by a guy in a wheelchair. О! Нас плавить. Ану. А, просто він швидко відновлює свій, свою менталочку, і на Left цьому by все. something heavy with wheels. Причому дуже швидко, якось так. А що там? А, ми все тут зібрали, вже можемо йти. Ну, гаразд. А до речі, а в цьому районі, напевно, має бути швидке переміщення? Чи ні? Може, тут десь є поруч? Споти злякалась. А, музика. Музика така напряжна, тому що тут же ж заражена зона поруч. Тому воно нас так лякає. Ага, тут у нас ще є човник поруч. Де нам треба було, я вже забула?
А, ми можемо сюди переплисти і добігти спокійнесенько. Але я вам цього не покажу. Ось, бубки, для вас пройшла даже мілісекунда. Для мене пройшло фіг знає скільки часу. Але ми дійшли. Тепер поговоримо з ним, що він нам скаже. Я знайшов кур'єр. Well, I found your courier. I hate to break it to you, but he's dead. Someone didn't like him talking to the cops, and, well, they made it pretty savage. What? Okay, I'm dead. He might think I was in on it. He? Who's he? The boss. Is there anything I can do to help? Nay, I'll handle it. But take my advice. The boss is the only man who can arrange a bon voyage. Don't do anything to make him unhappy. There, on newcomer. Here's the note with your instructions. Beyond that, you're on your own. Okay, Okay. thanks. Тримай Here's ящик. your water of life. Shh, keep it down, pal. Not too shabby, newcomer. You deserve a reward for this. Окей. Bye. Нова зачіпка в покоях мислення, ящик віскі, тири-пири. Так, вбивство в підвалі. Кур'єра було жорстоко вбито, вочевидь, коли він шукав ящик, який схований за стіною. Убивцями командував чоловік в інвалідному візку. Здається, кур'єра вбили через те, що той співпрацював з поліцією. Так, вказівки щенкаря. Місце зустрічі. Алея на Млиновому проспекті, десь на півдні гавані Спасіння. Що роблять із собакою? Собака скажений, тож його треба вбити. Як мило! А, тобто та фаза закінчилася, ми зробили висновки і тепер рухаємося далі. Так, ну що, де в нас тут? Південна частина гавані Спасіння. Окей. Млиновий проспект. Ось він. Цей Млиновий проспект. Щось такий маленький. Оцей шматочок і все. Там між Спрутовим. Між Спрутовим. Шкіперною вулицею. Ну, це ж воно. Оце воно. Ходімо. Так, що краще буде? Поплисти туди? Чи телепортнутися і отак от проплисти? Ну, телепортнемося. Бо я леда що. Я дуже сподіваюся, що всі ці побічні квести, які в нас є, ну, типу, сюжет на них не дуже впливає, що можна буде до них повернутися. Тому що, ну, бляха. Я ще не знаю, в якому порядку я хочу це все проходити. Може, його треба було одразу проходити, чи як, чи що. Тут стає все моторошніше і моторошніше. Так. Ну, це тут завернути. І одразу наліво. О, такої. Все. Десь тут будемо шукати. Ти не та людина, ні? Зараз пошукаємо, де нам що робити. Так, що це за? Hey fella, what do you do when you see a dog? Pet it or kick it away? Собака... А, вб'ю, бо собака скажений. I'd kill it, because the dog's rabid. Right you are. You're a new one, huh? Come with us. Я б хотіла відповісти, що я тобі не довіряю, але, напевно, це невічливо казати, якщо ми хочемо співпрацювати. Тому... Just take me to your boss. Тому я не буду вийобуватися.
Не буду дратувати людей. Але я можу. Але не буде. Hello. I'd have broken all your bones, fella, if Papa Brute hadn't put you off limits. Так а за що? Ми вперше зустрілися, чувак. Я зарубаю тебе топором. Who are you, and what the drock do you want? And let's be quick about it, kid. I don't have the whole damn day. I'm Charles Reed, Private Eye. Heard you can help with, certain things. So you want a favor from me, Mr. Reed. And what would that be? I want to smuggle a man out of the city. Yeah, a lot of people want to leave Oakmont, kid. Few ever succeed. It won't be Такі easy. фенсі. And, like everything in life that's worthwhile, it won't be cheap. So, what's it gonna cost me? Normally, I wouldn't do drock for a newcomer. But you're doing business with that old ape-lover Throgmorton. I think that's interesting. That tells me you're worth something, kid. Now, I have a job needs doing, but it needs to stay between the two of us. Пробачте. Без проблем. Guess I have no choice. So, what do I need to do? First things first. My name's Brutus Carpenter, rightful head of the Carpenter family. Second thing, someone tried to kill me a week ago. You're not asking me to track them down and kill them, are you? No, kid. I've got hatchet men if I need them. And I don't want to kill them anyway. I just want to know who was gunning for me and why. Yeah, I know how it sounds. But after I almost died, I realized that being a hard case isn't the only option. Я йому не вірю. I want to try to do things differently. Я йому не вірю, але я зроблю цю справу, ну бо нам треба по квесту це зробити. Розкажіть мені, як це сталося. All right, color me interested. How did this all happen? I woke up in the crematorium inside a Ніфіга rolled up собі. carpet. I had this tag on my toe like some cadaver. And I was covered in this weird rancid slime. I managed to get myself out of there. But what I saw once I got home made me think I had a screw loose. And? What did you see? Me, kid. Some palooka wearing my face and walking out my front door like all was well with the world. So I decided to get out and hole up here. Gathered a small company and pulled myself together. Зачекайте. Він був, типу, мертвий в слизу, в морзі. По-перше, це надзвичайно жахливий досвід. По-друге, де гарантії, що він справжній? Може, він дійсно вмер? Такий. Бляха, і хто це замість нього тоді? А що, якщо секта використовує монструків для того, щоб підмінити впливових членів суспільства і таким чином впливати на всі сфери для своїх злодюжних справ? Ну, типу, як злого клона підселили. Так, що останнє ви пам'ятаєте? What was your last memory before the crematorium? I can remember clearly a dinner I had a week before the incident. After that, only bits and pieces. I remember writing something in my diary. I don't recall what, except it was important. Those notes could tell us how it all started. And I suppose that diary's still in your manor. Exactly, kid. In a strongbox in my room. You have my permission to crack it if it's necessary. I'll write you the address. Тобто він писав в своєму щоденнику щось, залишив його в сейфі, а потім в нього провал в пам'яті, і він прокинувся в крематорії. Так виходить. І коли він намагався повернутися додому, там був чувак, і в нього не було змоги.
Жесть. You must have tried to do something about this imposter already. Of course I did, kid. I wouldn't be asking for your help if this was just a walk in the park. My people said they killed that other me. It didn't change a thing. I guess they got the wrong guy. Може, їх декілька? Any thoughts on who'd want to do this to you? It must be someone close to me, so I can't trust anyone. I haven't even contacted my son Graham. Normally I'd get him to solve this. I'm vulnerable now. I can't risk exposing myself. Another good reason to bring in an independent contractor. Де я можу знайти крематорій? So where would I find the city's crematorium? Of course you don't know. You're a newcomer after all. Here's the address. I got it. It appears you're quite capable of standing without aid. So why the wheelchair? Does your curiosity always beat out your courtesy? I'll tell you if it makes you happy. I'm old. Some days I feel tired. This wheelchair, unlike many people, has never crossed me. So I know I can count on it if I need to. Окей. Треба все запитати. You mentioned your son, Graham. Can you tell me more about him? Graham? Why would you care? He has nothing to do with this. You sound pretty sure about that. Of course. Graham is too honest. And since the end of the war, he turned into a real bleeding heart. It's become a bit of a headache, actually. Of course, we've had our differences, especially about the family business, but he would never hurt a fly, let alone me. Окей, до побачення. Goodbye. Покої мислення. Я не вірю, що він змінився. Хоч вбийте. Людина прожила все життя, керуючись одними й тими самими принципами. І вони йому допомагали вижити взагалі. Вижити і керувати іншими. І тут, типу, так, цей досвід жахливий, але я впевнена, що він не зміниться. От просто стопудово він не зміниться. Не зміниться ніфіга. Він може навіть сам думати, що змінився, але насправді ні. Тому що це стрес поки. Потім він повернеться до звичайного життя і, ну, типу, інакше вже справи не вміє вести. Так. Маєток Карпентерів. Маєток Карпентерів. Стара Діброва. Всі крутелики живуть в Старій Діброві. Південна частина Старої Діброви. Вони що тут сусіди? Золотомоста. Столітнім проспектом. О, тут він живе. Віник в маєтку. Окей. А оце що? В південній частині Очеретяна Височина. Я тут трошки була. Я отут бігала. Університет. Так. Ой, пробачте. Похолодало? Тепер буду частіше чхати. Так, південна частина Старої Діброви. Це ми вже знайшли. Крематорій. Південна частина Очеретяної Висоти. Вейна і Філіпса. Вейн. Вейн і Філіпса. Отуточки воно. Неподалік від університету. Just calm down. No need for violence. Та я й не збиралася вайленс приміняти. А ти хто така? How you doing, handsome? Його чіка. О, гляньте. А чого спалений це? Так, тут всі маєтки схожі один на одного.
Так, а нічого не можна? Що, нічого нема? Ви мені нічого не лишили, ви нормальні. Жлоби, гляньте. А, ні, щось та є. Whoa, what gives? Хочеться застрелити. A little blackmail, a little larceny, a worthwhile scrap or two. Yeah, top marks Just for like the old quantity, days. but so much for quality. Even my gear's in better shape. Іу. Це що таке? Когось застрелили, якусь... We gotta dump this garbage. Papa Brute will be here any minute. Тобто це був її будинок? І людину застрелили, The blood dried not too long ago. щоб звільнити дім для цього Брута? Тобто я не дарма сказала, що він не зміниться. Do you like it here, newcomer? Well, get used to it. I can't No one imagine leaves it ended Oakmont well for whoever nowadays. lost all this blood. Я з вас в ахері, якщо чесно. Я, звичайно, знала, що ви гімнюки, але... Ну... Настільки! Так, що ми ще не знайшли? Бляха, тут ще щось має бути. О! По труні, звичайно, не дуже добре лазити, але... Такі часи відчайдушні. У нас немає вибору. Так, а це що? We gotta dump this garbage. Papa Brute will be here any minute. Так і що далі? Щось має ще бути. Ми щось впускаємо. Я не хочу вже так робити і залишати якісь докази, як минулого разу. Пам'ятаєте, як ми зі складу риби пішли? A little blackmail, a little larceny, a worthwhile scrap or two. Just like the old days. I'd have broken all your bones, fella, if Papa Я Brute знайшов тут hadn't put мертву you жінку. off of Funny it. thing, I found a dead woman in your basement. Now, I don't suppose you had your men kill her. Quiet, you! You're scaring Mary. Look, she didn't die by my order, kid. Take my word for it. And the guilty have already been severely punished. Look, I have my shortcomings, but I don't hurt women or kids. Goodbye. Але ж застрілив цей чувак. I'd have broken all your bones, fella, if Papa Brute hadn't put you off limits. Це ж він застрелив. How you doing, handsome? Just calm down. От давайте ще раз перевіримо. Це вже справа принципу. We gotta dump this garbage. Papa Brute will be here any minute. Це він. Це ця падла. І ніфіга він не покараний. Нащо ото корчити з себе, я не розумію. Ай, брехуни. Одні брехуни. A little blackmail, a Whoa. little larceny. What Бляха, gives? що тут ще може бути? Я не розумію. Що ще я пропустила? Do you like it here, newcomer? Well, get used to it. No one leaves Oakmont now. Окей, ми, напевно, ще сюди повернемося і потім.
Потім розберемося. Так, тепер нам треба повернутися от туди. І почешемо потрошку до наступної точки. Підемо в морг спочатку. Підемо в морг і там пошукаємо якісь спогади, може. Гля, з'явився з повітря, чувак. Так, де воно тутечки в нас? От тут воно. Тут пробігти зовсім чуть-чуть трошечки. По водички можемо проплисти, напевно. Знаєте, у мене таке неприємне відчуття. Взагалі від взаємодії з такими гімнюками, що я маю їм допомагати. Так. Яке ж тут все гарне. Ну ось. Десь тут. А що це за місце? Окмант крематоріум. Ось воно. Прибираємо і топаємо сюди. Ану. Що в нас тут є? Hello. Все, знайшли. Слухайте, а тут так гарно. Тут, бляха, затишніше, ніж у багатьох домах, які я тут бачила. Тут сухо, тут чисто, тут дерев'яні такі поверхні. Прям подобається. Квіточки лежать, як мило. Жалобна зала. Так, морг. Так, пістолет в мене є? Є пістолет. Про всяк випадок, якщо хтось встане з цих мертвяків. Так, минулий тиждень на зміні Джеймс Уоррен. 7 нерозпізнаваних тіл. Угу. Джек Вайт. На зміні. Ага. Кремовано. Якісь чувачки кремовані. Скільки ігор горорців або з натяком на горорець грала, усюди є морг. Усюди є оці штучки. Це просто класика жанру вже. Ой, як спуститися ще нижче? Сьогодні я рано зачинився і пішов додому. Ключі лежать на столі. Вранці я чув жахочвар поблизу кладовища. Будьте обережні. Жахочвари. What a stench. Це ж та зелена херня, про яку казав цей Карпентер. Що він був перемазаний в неї. Що за звук? А, це типу ток. Whoever held this poker has got to be covered in slime. Що з ним зробили? Мені страшно. Judging by the dried blood and the dent on the shovel, it was used as a weapon. Може він від жаху шварив там. Відмахувався. Так, тут нічого не працює. Окей, все пошарили. Матінко! Що це таке? Someone tried to wash the stain out, but it's still slimy. Ugh, it stinks. О! Ну, ходімо. What by the angles is going on? Where am I? О, він вдарив цього працівника. От гімно. I need to get out of here before he comes round.
А щоб що? Ти ж живий, чого б він тебе... А може він подумав, що його замовили, і типу той чувак його, ну, вб'є в будь-якому випадку? Може він просто пересрався? Another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent. Let's get a handle on what actually happened here. Another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent. Ось, його принесли. Він очухався такий, типу, о, що зі мною сталося? What by the angles is going on? Потім йобнув цього чувака Where am і I? втік. I need to get out of here before he comes round. Brutus was brought in by some group who had to deal with the crematorium worker. So, Brutus woke up, knocked the guy out cold, and escaped. Воу-воу-воу-воу, полегше. Хто цей доктор взагалі? Так, реєстр крематорію. Терапери ми це читали. Брута принесла... Ага, це ми вже почули. Мені потрібно поговорити з Джеймсом Уорреном, який працював у крематорії в ту зміну, коли отямився Брут. Він має травму голови та потребує невідкладного лікування. Тобто він в лікарні. А де в нас там лікарня? А ось воно, ця лікарня. І добре, що тут є ніточка. Давайте, ми ще встигнемо з вами до кінця серії смотатися в цей. Що ж таке? А я не можу зайти. Дивно. Але я ж не зібрала всі докази. Я ж не зібрала всі докази, що тут можуть бути. Я щось пропустила. Someone tried to wash the stain out. Ah, it reeks to high heaven. What is this stuff? О, все. От бісить, що це якесь таке просте, якесь місце, якийсь простий коментар. Бо через нього не дає нам завершити справу. Ну все, тепер попливемо до точки переміщення. Ой. Бляха, я хотіла його скинути в воду, а не вийшло. Ну і буває. Так, сюди нам треба добігти. Ой. Тепер направо. Тепер направо. І де там будочка була? Яха, ще квартал пробігти, але все гаразд, тут трошки. Тут я вже скіпати не буду, бо тут трошки. Так, підемо поговоримо з ним, що він нам скаже. І тоді вже... Ходімо, де в нас тут лікарня? Ось все. Ну все, воно все. Привіт! I called into the shop of your patient. Unfortunately, he committed suicide. Oh, I wish I could say I was surprised. Sorry for wasting your time. It wasn't entirely a waste. I found some evidence that sheds light on the origin of those creatures. For what it's worth, Professor Westerbrook calls them Stygian harvesters. But what is it you found? Your patient's diary. His dreams became too real, too confronting. He
tried to stay awake using stimulants, but those Stygians appeared near him when he slept, as if they were leaking from his nightmares. A psychic phenomenon or manifestation. How unnerving. I'm afraid he's not the only one suffering from such dreams. Окей. Bye. У нас ще є друга людина. Ого. Скільки всього. Дослідження місцевих жителів при сумі 100, домів, кишені, кисняки створюють гуманоїдні налоги, почва реагують на отрупу кислоту. Тихійський жнивар. Бачите, оце в нього декілька фаз є розвитку. Так, більше ніжок. Ой, божечки, скільки читати. Нам потрібен чувачок з травмою голови. Це ти? Ні. Це не ти. Ця досі чухається. А де ж вони були? Я не пам'ятаю. Oh, my stomach. I ain't never eaten leeches ever again, no sir. Але ж йому потрібна допомога. Чи може бути? Нам треба через архів подивитися. Може його додому відправили? Пацієнти. Терапія. Хірургія, напевно. Ой. Ні. О! Чоловік, 35 років, місцевий, крематорій, травма голови, струс мозку. Госпіталізований другий поверх Окманської лікарні Святої Марії. Рекомендований постільний режим. Ну якби, а це що таке? Ну, це воно. А де він? Чи може він не з'явився до тих пір, поки ми не скористалися архівом? Це ти лежиш чи ні? Зізнавайся. Гляньте, він з'явився! Його тільки що тут не було. Магія. You're James Warren, right? Yeah, that's me. What do you want? I'm sick, can't you see? A week ago, a group of people brought an unconscious man to the crematorium. I need to know who those people were. What makes you think I'd know that? You were supposed to cremate a man listed as Jack White. He escaped, and now he wants to know what's going on. So tell me, who paid you to burn a man alive? How do you know about White? I talked to him. I need names, Warren. I can't. Тобто він знав, що людина жива. I'm toast. Не дарма отримав They'll certainly kill макітрі. you if they find out Jack White is still alive. I can arrange that. No, please. No, I didn't ask their names. They're priests, but they ain't from St. Michael's Church, that's for sure. They were talking about the Lord of the Woods or something. Maybe from an old Oakmont church? That's all I know, I swear. Священники. Священники, Карл. Where can I find this church? I don't know. Some things in this Borg are best left alone. Це місто не врятувати. It's not much, but thanks. Wasn't that hard after all, was it? You got what you came for. Now leave me be. Bye. Я в шоці. Я в шоці, що це священники. Володарі лісів. Володарі лісів. Бляха, де їх шукати? Має бути якась церква? Може, бляха. Може буде якась інформація. Ой, а чого я сюди прийшла?
Спокусінькі. Може буде якась інформація, коли ми далі там просунемося по іншим частинам квесту. Я не знаю тепер, я взагалі в шоці. Бачите, у нас тут нічого немає. А отут є одна міточка, що тут треба знайти в маєтку цього двійника. Стара Окменська церква. Може бути, що нам треба буде сходити до цього. Як вона називається? Мерія, Сіті Холл. І там дізнатися про церкву, де вона знаходиться, і тоді буде якесь діло. Я спробую в наступній частині. Спробую так зробити і подивимося, що там. А на цьому все. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Мені буде дуже приємно. І ми з вами побачимося в наступній частині вже дуже-дуже скоро. До нових зустрічей.